квартала. Вы нас запросили сюда на работу на карьер, да? Не нашли по объявлению. Угу. Трудовые договора, что-то я с вами заключал? Да, сдали все документы, сдали. Копию паспорта, кода, все это было выдано. Все вы ему отдали, да? Да. То есть подписывали вы с ним договор работы, да? Ну, туда. Нам пока сбить имеют на 2 недели пока, если мы себя запрометуем, то иди военным сеть. На испытательном сроке, да? Ну, представьтесь тогда, пожалуйста, фамилия и отчество. Да, камера смотрит. Еще раз. Меня? Да, да. То я электрик, мы тоже говорю. Ну, то я зрозумів, мы же тут працюете. Да. Да. Так, прізвище, имя по батьке. Начальник. Кременчук Вячеслав. Дякую. Ви, будь ласка. Мурган Торіван. Ви, будь ласка. Іжевський Віктор Володимирович. Все, дякую. Ми пусти робочі, сказали трохи. Сказали їм. Лише ви десь дочини. Ходіть. Ходіть. Добрий ранок. Добрий. Антикорупційне бюро України. Скажіть, будь ласка, ви пісок возите, ви по накладним возите, чи як ви його взагалі оформляєте? Да. Да. А можна подивитися накладним? Перепрошую. На вісах не буде. Сова у вас де? Гранкаре, ви туди їдете, да? У вас там самі договори. Хто хазяїн вам накладні дають? А? На лісах дають таку? Добре, дякую. А ви місцеві? Приїжджі? А звідки? Зиничин, так? Добре, ви тільки живете, ви кажете, що ви хочете. Мерзнете, а здарите. Сторожом. В об'явленнях. Хліб завода.